У порівнянні з минулим роком кількість бажаючих вступити до Красноармійського індустріального інституту збільшилась. Однак цих заяв менше, ніж у 2010-му. На сьогоднішній день ми маємо заявлень на дневну форму навчання 850 заявлень. Это больше, чем в прошлом году, но немного меньше, чем в позапрошлом. Это связано с тем, что количество выпускников школ в целом по Украине уменьшается, и по Донецкой области их, например, в этом году на 23 тысячи меньше, чем в позапрошлом году. На заочное обучение количество поданных заявлений несколько меньше, оно порядка 250 заявлений. А ось в электронном вигляді до вишу надійшло всего 50 заяв. Ті абітурієнти, які вступають за підсумками ЗНО, ще мають змогу подати документи до 31 липня. Зараз же, за словами представників приймальної комісії, вступна кампанія у самому розпалі. Абітурієнти здають вступні іспити. Уже пройшли екзамени по математиці, уже пройшли екзамени по українському язику і літературі. І сьогодні буквально ми приймаємо такий вступительний екзамен для тих, хто поступає на основі образовательно-кваліфікаційного рівня младшого спеціаліста. Тобто це ті люди, які поступають після технікума на ускорену форму підготовки. Списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на бюджет, в приймальних комісіях мають вивісити 1 серпня. А ось останнє зарахування відбудеться 25-го.